Чи може науковець, людина, яка б, здавалося, має високий рівень інтелекту і не мала б поширювати фейки, все ж бути ретранслятором російської пропаганди? Як показує практика, може. У попередніх випусках досьє, які Вокщек готує спільно з Центром протидії дезінформації РНБО, ми вже говорили про Джефрі Сакса, економіста, який під виглядом експертних заяв просуває проросійську риторику. Сьогодні ж у нашому фокусі Джон Джозеф Міршаймер. Це американський політолог, професор Чиказького університету, спеціаліст міжнародних відносин і автор багатьох наукових праць. Завдяки потужній біографії він може поширювати наративи, співзвучні з російськими, у багатьох зарубіжних виданнях, як от Foreign Affairs, The Global Times, South China Morning Post, Crux, The Spectator. На YouTube також доступні записи його лекцій зі світових наукових конференцій, а інтерв'ю цього експерта можна почути навіть на телеканалах, як от CGTN, CNN, Al Jazeera. Джон Міршаймер є одним із найперших західних експертів, хто розпочав коментувати російсько-українську війну у світі. Так, ще восени 2014 року у виданні Foreign Affairs американський політолог написав статтю, в якій зробив спробу виправдати анексію Криму Росією. Для Путіна незаконне повалення демократично обраного і проросійського президента України, яке він справедливо назвав переворотом, стало останньою краплею. Він відповів тим, що захопив Крим, півострів, на якому, як він боявся, розміститься військово-морська база НАТО, і працював над дестабілізацією України, поки вона не відмовиться від своїх зусиль приєднатися до Заходу. За 9 років ця стаття була цитована більш ніж 1800 разів лише офіційно. Тобто її використовували різні світові медіа. Вона була джерелом наукових робіт у багатьох політологів із різних країн. Публікація Міршаймера пояснила російську теорію. Мовляв, за підтримки Заходу в Україні відбувся так званий переворот, де був скинутий президент-тікач Янукович. До влади прийшов київський режим, і отут Путіну довелося застосувати так звані превентивні заходи. Фактично так цей політолог виправдав напад Росії на Україну. Тож, і не дивно, що Міршаймер після початку повномасштабного вторгнення продовжив поширення проросійського наративу про нібито провокацію Росії Америкою через розширення НАТО на Схід. Так, у липні 2022 року на конференції Європейського міждисциплінарного центру передових досліджень імені Роберта Шумана він говорить. США та їхні союзники несуть головну відповідальність за це руйнування потягу. Ухвалене у квітні 2008 року рішення про вступ України та Грузії до НАТО було приречено призвести до конфлікту з Росією. Адміністрація Буша була головним архітектором цього доленосного вибору. Трагічна правда полягає в тому, що якби Захід не прагнув розширення НАТО на Україну, мало ймовірно, що сьогодні в Україні була б війна. І Крим все ще був частиною України. По суті, Вашингтон відіграв центральну роль у тому, щоб направити Україну шляхом руйнування. Історія суворо засудить США та їхніх союзників за їхню дивовижно дурну політику щодо України. Тут політолог звинувачує США у розпалюванні війни між Росією та Україною та стверджує, що якби не дії Джорджа Буша ще у квітні 2008 року, війни б зараз не було. Також він говорить, що історія суворо засудить США. Тобто засудження отримує не Росія, яка напала на Україну та окупувала частину її територій, а Вашингтон, який нібито направив Україну на шлях руйнування. Це дуже нагадує тактику віддзеркалення, коли російська пропаганда намагається у злочинах Росії звинувачувати Україну або Захід. Вже у березні 2023 року на китайському державному новинному каналі CGTN Міршаймер продовжує виправдовувати злочини Росії та говорить, що Путін усього-навсього намагається зробити з України слабку державу, яка потім не зможе вступити до НАТО. Що станеться, то це те, що Україна перетвориться на дисфункціональну державу. І під цим я маю на увазі те, що вона втратить великий шматок території на своєму сході. А крім того, її економіка буде зруйнована. Росіяни намагаються знищити Україну, щоб решта держави була настільки слабкою, що вона або не зможе вступити до НАТО, або, якщо вступить, то це буде скоріше проблемою для Альянсу, ніж перевагою.
Насправді це нагадує черговий пошук цілей так званої спеціальної воєнної операції Росії, які змінюються після кожної поразки Росії на полі бою. Ну, тобто майже щодня. 13 липня цього року в інтерв'ю South China Morning Post Міршаймер, продовжуючи тему провини НАТО у російській війні проти України, стверджує, що проблемою, яка стоїть на заваді миру, є не напад Росії, а те, що Україна нібито не здатна дотримуватись нейтралітету та шукає гарантії безпеки у західних країн. Нерозв'язною проблемою є нейтралітет. Факт в тому, що росіяни глибоко зацікавлені в тому, щоб Україна не була членом НАТО та дійсно була нейтральною державою. Це дуже важливо для росіян, і я вважаю, що це головна причина, через яку росіяни пішли на війну. Українці, зрозуміло, хочуть якихось гарантій безпеки. Вони хочуть, щоб якась країна чи група країн їх захищала. І єдині країни на планеті, які можуть це забезпечити, це країни НАТО. Звичайно, якщо Україна є де-юре всередині НАТО або де-факто всередині НАТО, це не нейтральна держава. Це неприйнятна для росіян ситуація. Немає жодних способів вирішити питання про нейтралітет і задовольнити і українців, і росіян. Єдине, з чим тут можна погодитися, що задовольнити росіян і українців одночасно неможливо, бо наша мрія – трохи, лише трошечки, несумісна із існуванням росіян. За кілька днів після цього виступу, 21 липня, в інтерв'ю катарській телевізійній мережі «Аль-Джазіра», Міршаймер застерігає, що вступ України до НАТО призведе до ще гіршої ескалації. Людям на Заході, всім цим благодійникам, які не беруть участь у бойових діях, дуже легко говорити, що Україну потрібно прийняти до НАТО. І цим дати росіянам ще потужніший стимул зруйнувати країну. Це безглуздо, на мою думку. Ми мали відмовитися від ідеї прийняття України до НАТО вже давно. І якби ми це зробили, то сьогодні, ймовірно, не було б війни. Якщо ці люди вважають, що розпалювання цієї війни призведе зрештою до перемоги України та подальшого прийняття їх до НАТО, вони живуть у раю для дурнів. Українці не переможуть у цій війні. Росіяни переможуть. Тобто американський політолог заявляє, що вступ України до НАТО дасть Росії мотивацію зруйнувати країну. Так нібито росіяни не завдають ударів по критичній інфраструктурі, цивільним об'єктам, не знищують українське зерно та не заміновують українські території, в результаті чого гинуть тисячі українських мирних жителів. Міршаймер також стверджує, що перемога України є нереалістичною, перемога за Росією. Що ж, міф про могутність російської армії, на щастя, вже давно зруйнований завдяки Збройним силам України. Підсумовуючи це все, хочеться сказати, що навіть потужна біографія та поважні регалії не є остаточною гарантією, що експерт, навіть західний, не буде просувати вам російських наративів. Обираючи, кому довіряти, перевіряйте риторику експерта. Як бачите, у прикладі з Міршаймером це не складно, бо йому вдається з'являтися у досить великих і популярних медіа. Вся риторика цього політолога просякнута темою нібито неможливості вступу України до НАТО. Його метою є переконати світ у тому, що Захід винний в початку російсько-української війни та спонукати союзників України відмовитися від думок про можливе членство України в НАТО. Що ж, аби цей політолог та інші псевдоексперти не досягнули своєї мети, поширюйте це відео та слідкуйте за новими випусками на каналах Vox Україна та Центру протидії дезінформації РНБО.